Это вот резистор, компонент, который устанавливается для работы. Это еще не самый маленький, это 0402, есть 0201, в два раза меньше. Ну вот, работаем так вот. Просто берем пастой, набиваем. Вот так вот. То есть это паяльная паста. І встановлюємо, наприклад, резистори. Наступний етап – вплив високої температури. От нанесена паста з предподогревом і зверху греється феном паста. Ось так от вона починає. Ось так запаюється раз компоненти. Тобто, от, наприклад, два резистора стоять. Зараз вони запаюються. Раз, все, вони запаялись. Таким чином готується головне – плата металошукача. На одній такій – близько 300 точок пайки. Ця плата вставляється ось сюди в блок. Це, можна сказати, мозок металоискателя. Він показує, який метал, ну і все остальное. І від нього вже йде катушка, сама поискова катушка. С помощью нее тут идет медная обмотка, с помощью нее определяется металл на находе. Глибина пошуку таким металошукачем залежить від розміру предмета під землею. Якщо великий млин, то дістає на метр, говорить Максим. Прилад працює автономно до 35 годин. Вага 1 кілограм – 200 грамів. Робота кропітка та займає багато часу. Кожен компонент розставить, потім запіч, потім осмотреть через мікроскоп. Потом отмыть плату, прошить ее, проверить, ну это все времени. Закупка компонентов, а сейчас проблемы, найти тяжело их. Максим розповідає, спілкувався із військовими, які користуються його приладами. Вони задоволені якістю. На цьому відео робота сапера із псевдобобрик. Підрозділ чоловіка працює на Херсонському напрямку. Використовують міношукачі, виготовлені волонтером. Результати – боєприпаси різних калібрів та вибухонебезпечні сувеніри різного призначення. Залишають їх в абсолютно різних місцях, говорить сапер. Найнеочікуваніші місця – це буксоті, це бліндажі. В посадках дуже багато замінованого. Якщо вони мінують, то мінують дуже плотно. Якщо є одна міна, значить є їх 10-20 на тому же участку. При сигналі металошукача сапер починає працювати обережніше, говорить Бобрик. Під час роботи бувають форс-мажори. Ламаються, шкодяться, тому що є розтяжки, є міни, як ПФМ-1 або 1С. Вони дуже маленькі, і 1С – це з самоліквідатором. Я буду йти, як в мене це трапилося, самоліквідатор працював якраз в той самий момент, коли я був біля неї. І катушка моя зіпсувалась. Ну, слава Богу, я залишився живий і неушкоджений, тому що там могла б бути моя нога. Міношукач Бобрика полагодить Максим. Чоловік говорить, волонтери також зацікавлені в якнайшвидшому розмінуванні деокупованих територій. Швидше розмінувати територію, щоб швидко поїхати в Херсон, Снігирьовку і різні села. Тобто, щоб ми могли гуманітарку туди возити. Ну, щоб швидше це все освободити від нечисті. Робити металошукачі Максим почав ще до повномасштабного вторгнення. Тоді це було його хобі. Разом із друзями займався пошуками старовини. А бувало, що знаходили боєприпаси часів минулих війн. Много боєприпасів знаходили, а так ми старались не по війні ходити, а по антиці. Там, тобто є римські монети, є царські монети, от, по царизму і по антиці. Так, да, у мене навіть, кстати, з собою десь лежить. Я, кстати, по ней отстраивал. Ну вот, 2 копейки 820 года. Міношукачі Максим планує робити, доки є на це запит від військових. Прилади для саперів почав виготовляти 2 місяці тому. Вже зроблено 10 штук. Сил? Ну от можу підключити помічника, то можемо... Якщо там скажуть, що ребятам дуже треба, то... Ночь ще є. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.